Актуальна інформація щодо виборів. Другий день тривають підрахунки голосів. Центр виборчком вже обробив більше 92% протоколів. Отже, партія регіонів набрала більше 31%, «Батьківщина» – майже 25%, КПУ – 13,6%. Далі з невеликим відривом йде «Удар» – 13,58% і «Свобода» – 9,83%. Щодо кандидатів, то по 46-му, 47-му та 48-му виборчому округам вже обробили 100% протоколів. Результати такі. У 46-му окрузі переміг кандидат від партії регіонів Сергій Клюєв, набравши понад ніж 73%. В 47-му окрузі перший Олексій Азаров від партії регіонів – більше, аніж 76% виборців. І в 48-му виборчому окрузі перемога за Юрієм Боярським, також регіоналом – більше, ніж 55%. До речі, Олексій Азаров увійшов до п'ятірки кандидатів України, які набрали понад 75% симпатій виборців, а очолив її регіонал Олексій Бобков. Він набрав більше ніж 80%.